Письменник Андрій Любка приїхав до Тернополя, аби презентувати нову книгу «Щось зі мною не так» та поспілкуватися із читачами. Роль письменника полягає в тому, щоб висловлювати те, що інші теж відчувають, але не можуть висловити, що це у всіх так. Кожен з нас має рідних, близьких, чоловіка, батька, брата, кума, найкращого друга, колегу з роботи, хто служить. Кожен з нас, напевно, був на похороні. Ми далі вдаємо, ми от наносимо цей макіяж і усміхаємося, і живемо, ніби живемо, але ми вже не такі, як були колись. Ця травма всередині нас. Один із тих, хто прийшов на зустріч, тернополянин Георг Міллер, каже, хоче познайомитися із письменником. Дуже цікава книга, прочитав її, дуже цікаво, і вирішив прийти, познайомитися з автором. Чув, що ця книга була під час війни написана, і думаю, це варто того, щоб прийти сюди. Нову книгу Андрій Любка видав минулого року під час повномасштабної війни. Це збірка короткої прози, життєвих історій. Він прочитав епізод із книги. Чому ви думаєте, що свідкам Єгови не можна пити? Адже Єгова створив усе. І нас, і цей світ, і коньяк. Якби ви обрали шлях спасіння, то отримали б вічне життя, що було б сповнене насолод, які нам дарує Творець. Пий досхочу, радій і слав Єгову. Ось і все. Продовжував агітувати мене старець. Подумки я відзначив, що ця релігія, принаймні ліванська її інтерпретація, не позбавлена сенсу. Але вголос промовив. Не впевнений, що це буде рай. Уже після другого дня пий досхочу, мені не те, що славити Творця, а й жити не хочеться. Це справа тренування і звички, сказала пані і залилася сміхом. Ніна Матвійчук приїхала із Великого Глибочка, розповідає вона шанувальниця творчості Андрія Любки. Я слідкую за цими подіями, насправді я кохаюся в літературі і я є фанаткою Андрія Любки, його гумору, його поезії. Після спілкування з читачами Андрій Любка підписував книги для них. Ірина Брунда з Чорткова привезла на підпис автору три книги. Серед них «Щось зі мною не так», каже, уже встигла її прочитати. Я та щаслива, яка її вже прочитала, всі 50 текстів. Дуже дякую за гумор. Зараз цього гумору бракує реально. За ті дрібнички з побуту, які автор висмикує і приносить нам отак, щоб ми бачили те прекрасне життя, що ми минаємо. Андрій Любка розповідає, спочатку сумнівався, чи потрібно під час війни робити такі зустрічі з читачами. Я думав, що це не треба. Чесно кажучи, я мав цю пропозицію ще із вересня, але я відмовлявся весь час. Мені здавалося, що це зайве зараз. Але я побачив, скільки людей приходить, я зрозумів, що це треба. Що це треба не мені, не видавництву, це треба людям. І це додає нам такого вже минулого відчуття нормальності. Ця зустріч – один із заходів літературного проєкту «Підтримка внутрішнього культурного діалогу в Україні». Під час нього Андрій Любка презентував свою книгу ще в Чернівцях, Харкові, Києві, Івано-Франківську та Львові. Реалізують проєкт за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. Діана Качуровська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.